замах на директора Зафону, хто руйнує наші дороги та які гриби їсти не треба. Те, чим жила Хмельниччина останні 7 днів, і це підсумки тижня на нашому телеканалі. Кілька тижнів екс-директор Хмельницького палацу творчості не зникає зі стрічки новин. Після монологу на Афоні Володимир Гула повідомив про замах на його життя. Пан Гула запевнює, у нього стріляли з мисливської зброї. На щастя, чоловік залишився неушкодженим і тепер вимагає справедливості. У нападі звинувачує свого сусіда. Закидає йому ще й вимагання грошей. Вікторія Земба поспілкувалася із поліцією та сусідами колишнього директора Хмельницького палацу творчості. Подробиці, які вона дізналася, вас дуже здивують, бо жертва може і не жертва. Сьогодні о 23.00 на мене, бувшого директора Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва, який розповідає правду, скоєно замах на життя. Тобто в мене стріляли реально з вогнепальної зброї, а саме з дробовика, картеччю, ну, мисливська зброя, скажімо так, стріляли по мені в той момент, коли я знаходився на подвір'ї власної садиби. У замаху на своє життя Володимир Гула звинувачує свого сусіда. Зрозумілої причини такої поведінки, щоправда, не називає. Стверджує пан Гула, що сусід вже протягом кількох місяців вимагає у нього гроші. Вже два місяці, як мій сусід вимагає в мене $3000. Незрозуміло за що. Ми вирішили поспілкуватись із сусідами пана Гули та дізнатись, чим він їм так не догодив. Дружина Олексія Ігнатєва, якого, власне, Володимир Гула звинувачує у замаху, розповіла нам історію знайомства зі своїм новим сусідом. Як ми познайомилися? Ми їхали з чоловіком, приїхали з города, він підійшов, ми не знали навіть, хто це. Він підійшов, у мене є запис, як він ображав мого чоловіка такими словами, що я взагалі не знаю, як він ображав. Кричав: «Підключіть мені світло». Власне, через світло і виник конфлікт між сусідами. Адже у будинку, який придбав пан Гула, немає електроенергії. Сусіди, сім'я Ігнатєвих, на своєму подвір'ї встановили трансформатор, про що свідчать наявні дозвільні документи. І коли Володимир Гула хотів підключитись до сусідського електропостачальника, ті запропонували йому взяти дольову участь в утриманні підстанції. «Володимир, підіть в обленерго, зробіть документи, все, ми підемо нотарію, зробимо куплю-продажу, без питань, я вам продам пів трансформатора». Він зробив, пішов в міліцію, написав, що мій чоловік вимагає від нього грошей. Поліція перевірила покази обох сторін і виявили, що вимагання ніякого не було. А пан Гула просто хоче безоплатно користуватись чужою власністю. От після цього і почалось найцікавіше. Володимир Гула не витерпів того, що поліція не стала на його сторону, та почав з'ясовувати стосунки у власному стилі. «Три часа ночі ми спимо. Такий гул, крики, мати. Він не знав просто, що в мене є на подвір'ї камери. В мене є записи, як він мені товк, весь забор бив. Він мені пошкодив моє майно». Після своєї відпустки Володимир Гула продовжив тероризувати сусідів. «Не пройшло ще двох місяців, мені пошкодив все остальне. Ну це ще, коли він мені бив, то це ще з такими погрозами. Да я тебе перший раз людину бачу. Да я тебе спалю місті з твоїми дітьми в хаті тутово до мене». Чоловік Марини намагався втихомирити пана Гулу, та марно. Як саме спілкувався пан Гула із чоловіком, жінка записала на телефон. «Чого ти кричиш? Блять, коли світло включиш, не доходить до тебе, долбоєб! Бо ти не розумієш. Ти тут проблеми до мене. Світло включи. Я буду на нерву. Ти розумієш? Світло включи, дебіл, блять! Виявляється, такий тон розмови для пана Гули цілком нормальний. І хоч він звик фільмувати чи не кожен свій крок та ділитись цим у мережі Фейсбук, та до відбору відео, які представляє на загал, підходить досить вибірково. З його слів, саме до нього використовували ненормативну лексику. Олексій Ігнатів жбурляв камінням у працівників поліції. Ну, те, що він говорив, я не буду переказувати, вибачте. Я добре вихований. Край добре вихований. «Перелізь, бля, сука! Перелізь, не сказав! Ви щось робите тут?
А тобі щось зробиться, Володя? І от, власне, кілька днів тому Володимир Гула звинуватив Олексія Ігнатєва у замаху на вбивство. Пан Гула стверджує, у нього стріляли картеччю з мисливської рушниці. То от поліція на місці так званого злочину не виявила ані рушниці, ані слідів картечі. Звуки чули і та сторона. Одні кажуть, що це стріляв Гула, другі кажуть, що це Ігнатєв. Хоча насправді рушниці ні в одної конфліктуючої сторони рушниці не було. То хто і з чого стріляв по Володимиру Гулі, поки що не зрозуміло. А тим часом Марина Ігнатєва продовжує жити у страху, адже не знає, що ще вигадає її новоспечений сусід. Ви розумієте, в мене дочки 15 років, в мене дитина боїться, вона вчиться, боїться ходити по дорозі. Ми живемо в полі, кілометр від села. І мене малу я завожу на автобус на зупинку і привожу, забираю її. Вона боїться ходити. Ну, по ньому видно, що він неадекватний. Видно, що це неадекватна людина. Усі звернення в поліцію від обох сторін конфлікту мають бути розглянуті впродовж 10 днів. Та от чи зможуть правоохоронці вплинути на екс-директора? Хто руйнує наші дороги? Скажете, а хіба є що руйнувати? Відповімо – не скрізь. Хоча останнім часом новесенькі полотна асфальту таки можна побачити на автошляхах краю. Влада щось та й робить, аби привести їх до ладу. Цьогоріч, до прикладу, на ремонт доріг області з державного бюджету виділили 1 мільярд 185 мільйонів гривень. Чимало, погодьтеся. Хоча, зважаючи на наше ставлення до автошляхів, і цих коштів буде замало для того, аби наші дороги нехай із часом, але виглядали по-європейськи. Мова про великогабаритні вантажівки, ті, котрі перенавантажені, а таких, повірте, чимало. Вони завдають неабиякої шкоди дорогам. За них наразі активно взялися громадські активісти. Цього тижня спільно із працівниками Укртрансбезпеки вони почали проводити перевірки і штрафувати тих, хто перебирає із вагою. Результати, кажуть, не забарилися. Оксана Чушкіна продовжить тему. Водії проти водіїв. Активісти «Автоєвросили» виїхали на дороги краю. Разом з укртрансбезпеківцями всерйоз взялися за вантажівки. Кажуть, привід для такого спільного рейду знайшовся сам на дорозі. Нещодавно власноручно затримали водія автівки, який мало того, що перебрав з вантажем, не закріпив його, як годиться. А отже, наразив на небезпеку кожного, хто їхав поруч. Груз був закріплений не за нормами, тобто все було порушено. Колеса були підперті брьовнами, якимись деревами, тобто все порушило всі норми. Я собі представляю, я рухаюся, ця дрівесина вилітає з-під цього колеса комбайна і влітає в лобове скло. Ви зрозумієте. Що може бути. Автівок із недбало закріпленим вантажем сьогодні на дорозі, на щастя, зустріти не довелося. А от тих, хто перевантажив великогабаритку, виявилось море. Перша фура і перша з надлишком. Невільно загрузили груз. Вийшло навантаження на одиничну вось більше норми. Кілька порядних перевізників і знову перевантаження. Ось цей водій переконаний, нічого не порушує. Мені положено вже 25 тонн везти, а я везу 20 по тих талонах. Може на осях, я не знаю як. По 10 на прицепі, 10 на машині. А от ваги кажуть зовсім інше. Навантаження на здвоєну вісь становить 16 тонн 550 кілограм, що перевищує дозволених 16 тонн. Транспортники не приховують, ось цей водій і справді міг не знати про те, що перебрав з вагою, бо навантаження на вісь, на відміну від загального, відчути практично нереально. Незважаючи на це, чоловіка штрафують, бо порушив. Сума невелика – 7 євро, а от шкода дорожньому полотну чимала. Завдяки ось таким героям жоден ремонт доріг не допоможе, адже перевантажені автівки розбивають асфальт ущент. Таких вантажівок із осьовим перевантаженням за годину 5 і 16. Всі оштрафовані. Як правило, перевантаження невеликі. Найменший розрахунок, який сьогодні було проведено, 7 євро. Найбільший – 70 євро. Тобто, як бачимо, з великими перегрузами машини на вагу не потрапляють.
Такі автівки, кажуть укртрансбезпеківці, зазвичай відстоюються подалі від інспекторського ока. Ось так водії фур ховаються від відповідальності. Вони зупиняються буквально за кількасот метрів від вагів і вичікують, коли пост зрушить із місця. Ось цей пан лишень побачив автівку укртрансбезпеки, одразу поліз у спальний мішок. Каже, посеред поля стоїть не через острах бути зваженим, а лише тому, що втомився та поламався. Автівку не ремонтує, бо не вміє, і від допомоги категорично відмовляється. Я можу відказатися від евакуатора? Можу. Які питання далі? Власне, зловити таких водіїв практично неможливо, хоча на практиці подібні випадки були. В Укртрансбезпеці кажуть, найбільший штраф, який на пам'яті за перевантаження – 6 тисяч євро. Він кількарічної давності. Додають, навіть такі серйозні санкції не перекриють вартості доріг, котрі практично сипляться під колесами перевантажених великогабариток. Будь-яка дорога до ХПП, до кар'єрів і так далі, є з пошкодженням покриття або з колійністю, яка утворюється внаслідок, як правило, навіть з перевищенням параметрів на осьові навантаження. Укртрансбезпеківці додають, аби вберегти дороги від руйнування, працюють постійно. Утім, відстежити всі автівки, котрі перебирають із вантажем, самотужки не в силах. Саме тому звертаються до громадськості із проханням не ігнорувати подібні випадки. Активісти «Автоєвросили», до прикладу, вже зробили своє перше громадське затримання. Поки воно єдине, утім, буде більше, адже власні пости вони організували по всіх дорогах області. Оксана Чушкіна, Сергій Рибчинський. Підсумки тижня. 1% із держбюджету. Стільки виділяє Україна на розбудову регіонів Державний фонд регіонального розвитку. Та біда в тому, що і ці гроші області не можуть освоїти, бо невчасно пишуть проекти і робляться неякісно. В чому проблема, підсумкам тижня, розповів Юрій Третяк, радник із впровадження державної регіональної політики в Україні. Державний фонд регіонального розвитку. Які проекти взагалі він фінансує і про яке фінансування, щонайменше на цей рік, йдеться на Хмельниччину? Державний фонд регіонального розвитку є інструментом держави, фінансовим інструментом, який дозволяє кожній області реалізовувати стратегію свого розвитку. Цього року на Хмельниччину виділено 236 мільйонів гривень. І ще раз підкреслюю, що ці кошти повинні піти на проекти розвиткові, які сприяють розвитку економіки, малого середнього бізнесу, інновацій, підвищення кваліфікації управлінської інфраструктури, економічно важливої інфраструктури. Що зараз нещодавно було прийнято для того, аби, так би мовити, дірки вже не залатувалися, а щось нове будувалося? Це уряд вчора затвердив постанову, якою мінімальні обсяги проєктів, які можуть подаватися на проєкти, які передбачають будівництво, тобто область може подавати проєкт не менше 5 мільйонів гривень і проєкти інші не менше мільйона гривень. Що це, власне, дасть? От така зміна, до чого вона може призвести? Це змінить те, що проєкти будуть стосуватися, можливо, більшої території. Якщо ми говоримо про різні сфери, ну якщо це інфраструктура, тоді справді це не буде латання дірок, це буде зведення якогось об'єкту, який є критично важливий, не розбиття фінансування такого об'єкту на там на 3 роки чи на більше, а його завершення вже в поточному році, тобто таким чином здешевлення в принципі цього об'єкту, оскільки якщо він розбивається на багато етапів, він, як правило, удорожчується досить серйозно. Тобто це дозволить краще підходити до того, щоб вирішувати більш комплексні проблеми і потенціали. Ось ця інструкція з розвитку регіону або стратегія, зокрема, ми знаємо, що Хмельниччина була однією з перших, хто, власне, отримав такий документ. І наскільки взагалі покроково наша область змогла реалізувати те, що в ній закладено? Проекти, які стосувалися, наприклад, сфери туризму, досить багато проєктів було реалізовано. Інфраструктура, яка підводить до об'єктів, яка стосується об'єктів туристичних, багато чого зроблено. Багато, мені здається, зроблено також в сфері сільського розвитку, тому що цьому теж посприяла децентралізація, об'єднані громади. Вони набагато активніше включилися в боротьбу за
кошти державного фонду за ось ці проекти. І завдяки ефективному управлінню, яке сьогодні ми спостерігаємо в об'єднаних громадах, кошти реалізовуються набагато ефективніше. Ще важливо сказати, що в громадах розробляються також свої стратегії, досить багато коштів йде вже на фінансування конкретних проєктів за свій кошт, плюс є інші додаткові ресурси, які держава виділяє на розвиток і ОТГ, і взагалі території. Тоді окресліть, будь ласка, загальну проблематику по всій Україні, бо вона приблизно все ж таки подібна, і Хмельниччина також не виняток. Ну так, на жаль, у всіх майже регіонах, ну всіх, власне, недостатньо ефективно виконується законодавство про Державний фонд регіонального розвитку. Закон визначає, що проекти на наступний рік мають подаватися в поточному році. На жаль, такого не відбувається. Таким чином втрачається дуже важливий час, тому що якщо ми в цьому році подаємося на фінансування на цей же рік, тобто ми десь там до весни, до початку літа лише формуємо переліки проєктів, подаємо їх, це все проходить урядові рішення, пізніше доноситься ця інформація, тобто залишається дуже мало часу на реалізацію цих проєктів. Близько 35% проєктів, які фінансуються взагалі в Україні за рахунок ДФРР, вони споза тої інструкції, тобто вони не зрозуміло звідки беруться, а 85% тих, які визначені в плані заходів реалізації стратегії, не фінансуються сьогодні. Натомість ви також займаєтеся і тим, що от в об'єднаних тергромадах відбувається навчання людей, які зможуть писати грамотно саме ці проекти. Скільки взагалі вдалося навчити і чи насправді ось такі речі допомагають? Абсолютно допомагають. Цим, власне, займається Центр розвитку місцевого самоврядування програми «Юліт», яку я, власне, також представляю. Наша група радників в рамках програми «Юліт», вона більше займається навчанням для обласного рівня і на національному рівні для Міністерства регіонального розвитку. Тобто ми намагаємося змінити ситуацію саме на рівні областей, щоб ось проекти відповідали інструкціям і вони були справді комплексні, ефективні. Це наша задача. Фактично на сьогодні ми покрили всю країну такими навчаннями і плануються наступні. Така робота буде продовжуватись надзвичайно ефективно. Зі столу в лікарню. Троє подолян після смакування грибами отруїлися. Сталося це у селі Шевченкове Ярмолинецького району. Серед постраждалих 61-річний чоловік та дві жінки 30 та 42 років. В лікарні розповіли, пацієнти 3 дні перебували у реанімаційному відділенні. На щастя, людей вдалося врятувати, вони отримали належне лікування. Причиною отруєння стали відомі усім гриби – свинушки або, як кажуть в народі, кобилячі варги. Вікторія Земба розкаже, чи можна сплутати отруйний гриб із їстівним, які гриби продають на хмельницькому ринку, та чи купують хмельничани їх із рук. Троє дорослих людей потрапили у лікарню через отруєння грибами. На Ярмолинеччині 61-річний чоловік та дві жінки 30 та 42 років 3 дні перебували у реанімації. На щастя, зараз постраждалими все добре, їх стан стабільний. Причиною отруєння стали гриби-свинушки. Що спонукало подолян їх їсти, не зрозуміло, адже про якості цих грибів відомо багатьом, особливо досвідченим грибникам. Свинушка. Вони в свій час, от після воєнні роки, масово їх їли, заготовляли, і вони врахували, стерилізували час їстівними грибами. А вже десь 70-х років, по сумарним дослідженням таким, виявили, що в них є токсин, який накопичується в організмі, не проявляється зразу, а потім при систематичному такому вживанні, коли він вже накопичився, він призводить до того, що людина починає хворіти на малокрів'я. До слова, грибів із різним набором токсинів у хмельницьких лісах чимало. Велика кількість грибів отруйних зовні подібні на деякі їстівні гриби. І недосвідчений грибник може їх переплутати та покласти до кошика невелику порцію отрути. Білий гриб – той один із кращих грибів. Є схожий гриб на нього гірчак. От він такий самий і подібний до нього. І
він рахується не їстівним, але він не отруйний, просто там оця гіркота, і треба там виварювати його. Є сатанинський гриб, теж це з роду цих болетових, оце білий гриб до нього відноситься. Ну він по вигляду такий, от по формі такий, шляпка в нього така теж міцненька, але він має таке яскраве рожеве, якісь відтінки забарвлення. Його їсти, да, сатанинський гриб, отруйний гриб рахується, і особливо в сирому там вигляді десь, якщо то дуже. Ну і так само в нього і токсини не руйнуються під час теплової обробки. Лісівники застерігають збирати ті гриби, яких ви не знаєте. Варто пам'ятати, що усі гриби зі спідничками отруйні. Більше того, якщо недалеко від грибів їстівних ростуть отруйні, теж варто бути обережними. Адже гриби як губка вбирають усе, що є довкола. Тому, власне, не варто збирати гриби біля траси або в лісах біля сміттєзвалищ та різних виробництв. Потрібно шукати чисті місця. Грибний сезон у розпалі, грибів багато не тільки в лісі, але й на Хмельницькому ринку. Тут можна придбати будь-який вид грибів і за абсолютно різну ціну. Що це за гриби, що продаєте? Розкажіть, будь ласка. Бабка, козарики, білий, веселка. Мої батьки торгували і ми так само. Якщо ми його не знаємо, ми не беремо такі гриби. Обично і всім советую. Якщо ви його не знаєте, не беріть. От хто продає на базарі, хтось отруївся? Я ж не знаю. Ярмолинця, троє людей отруїлися. Вони самі збирали. Вони самі збирали. Ну, ви ж теж сама збирали. Ні, ну я продаю, ну я знаю, що я продаю. Бо я й сама їх їм. Білий теж, елки-палки, по 60, сама низка ціна 60 рублей. Це білий, звісно, білий гриб. Це самий дешевий ціна на базарі. Ну, звісно, продають і по 80, і там, ну, все. Якщо таким недосвідченим грибникам, таким як я в грибах не розбираюсь, до прикладу. Значить, об'ясняю. Як мені їх обирати? Об'ясняю. Якщо не знаєш броду, не лізь в воду. Тобто, не знаєш сорти гриба, не бери її взагалі. Хмельничани, можна сказати, дотримуються порад грибників. Серед опитаних подолян одиниці без остраху купують гриби з рук на ринку. Чи не купуєте гриби на ринку? Ні. А чому? Ні. Ну, немає сертифікації, немає належних вимог для продажі, по-перше. А по-друге, ми ж не знаємо, хто їх збирав, чи людина освічена, чи має досвід. А наслідки всім відомі, що це є отруєння, і потім лікарня. А на ринку купуєте гриби? Чи? Ні. Самі збираєте? Так. Да. А чого на ринку не купуєте? Нема грошей. Ну, а взагалі, як ні, я на ринку можна купляти гербачі? Краще не купляти? Ні, я боюся купляти. Купую. А довіряєте продавцям чи просто самі розбираєтесь добре? Ну, я не досить розбираюся, але в мене є вдома, хто розбирається. Я тільки шампіньйони їм. Працівники лісового господарства також кажуть, не варто експериментувати на власному здоров'ї та житті. Не знаєте, що то за гриб? Проходьте повз. До слова, з наступного року лісівники планують вести свою послугу. Спеціалісти, люди, які знаються на грибах та ягодах, збиратимуть їх у хмельницьких лісогосподарствах, перероблятимуть та продаватимуть усім охочим. І тут вже можна бути впевненим, ризику для здоров'я не буде. На наступний рік ми плануємо наше підприємство заготівлю таких от грибів. Ну, як це, як правило, звичайно, будуть опенькі. Будуть заготовляти, первинну переробку робити і може реалізовувати так само, закручувати. Якщо вам все ж таки кортить позбирати грибів, то обов'язково, прийшовши з лісу, ще раз перевірте гриби. Особливо ті, які назбирали діти. Усі сумнівні викидайте. Бережіть своє здоров'я. Пам'ятайте, зрештою, їсти можна абсолютно усі гриби. Та деякі з них тільки один раз. Вікторія Зембар, Роман Судаков, Ігор Плішка. Підсумки тижня. Крани замість криниць. І це у селі. У Теперісі Дорожнянського району 5 років тому почали поступово висихати колодязі. Людям доводилося економити природні ресурси, щоб води вистачало для себе і домашнього господарства. Коли її майже не залишилося, люди вирішили збудувати водогін. Багато часу зайняло оформлення документації на отримання коштів. Допомогу теперівчани знайшли завдяки програмі «Питна вода України», яка була затверджена ще 2011 року. Завдяки їй на будівництво водогону у Теперісі Перівці виділили майже 1,5 мільйона гривень. Оксана Медведєва розкаже деталі. Проблеми із питною водою у селі Теперівка Дерижнянського району розпочалися ще 5 років тому. Тетяна Полотніцька, яка тут народилася і проживає, пригадує, як доводилося постійно економити питну воду. Бо навіть не могла уявити, що на власному подвір'ї пересохне єдина криниця, яка весь час була наповнена водою. Я так думаю, що років 5 вона почала діватися, так як у нас сім'я велика і ми черпаємо без кінця цю воду, то в нас не вистачає. Така ж ситуація сталася у сусідському дворі. Фелікса Орлова розповідає, біля будинку мала 2 криниці. Та з жодної вже води не набереш. Та й взагалі не уявляє, що б робили, якби не водогін. Сама актуальна така проблема – це була вода. Бо без води
представляєте, от в мене є в хаті там, ну, і водопровід всю на світі. І дуже страшно, якщо я відкрила кран, беру воду і думаю, от зараз закінчиться. Чи набираю машинку води і теж думаю, от зараз в мене вода закінчиться. І що? Не постираю. Це дуже, я лічно для мене це був страшний вопрос. Відтак, у 2016 році на загальних зборах люди вирішили діяти і почали оббивати пороги усіх кабінетів. Хоч підтримку отримали не відразу, свого таки досягли. Ходили, правда, і до інвестора трошки, щоб допоміг, ходили в район. Ну, не було такої, аж такого бажання в них допомагати. Але голова сільської ради Сергій Іванович знайшов фірму, яка погодилася, виграла тендер і завдяки співфінансуванню ми змогли провести воду. Трошки почалося все в грудні 2016 року. Гроші на будівництво водогону знайшлися завдяки всеукраїнській програмі «Питна вода України». Вона розрахована на забезпечення населення якісною питною водою і, звісно, для запобігання екологічної катастрофи. Ми попали під програму «Питна вода», на що було виділено з обласного бюджету 1 490 000. За дані кошти ми розпочали роботи на початку 2017 року. Завершили будівництво на початку серпня 2017 року. Нині до центрального водогону підключили 156 осель. Той момент, коли пускали скважини, пробували воду, то це самої мене було таке відчуття, ми там трошки обливалися, і щоб вода пішла, це ж вообще. Але нічого, зараз люди задоволені. Хтось спочатку вів до колодязя, хтось вів, а зробили так людям добре. Хто куди хоче, туди веде. Певну частину коштів на будівництво зібрали самі ж люди. Власникам будинків це було співфінансування. В це співфінансування входило все те, що не стосується центральної магістралі. Тобто ввідна труба, пестель-перехід, лічильник, фільтр і кран. Та на цьому крапку ставити ще рано. Для повноцінного функціонування водогону потрібно створити нове комунальне підприємство та визначитися із вартістю 1 кубометру води. Цим, власне, зараз і займаються у селі. На сьогоднішній день ще триває, далі тривають роботи, тому що є дуже багато ще незавершених дозвола, проекти на землю, на скважину, ну і багато-багато інших питань, які сьогодні потребує для вирішення цієї проблеми. Також голова сподівається, програма «Питна вода України» буде діяти і надалі. Оскільки поблизу знаходяться ще два населених пункти – Шпичинці та Росохи, які мають таку саму потребу у питній воді. А у Теперівці люди навіть після того, як вже мають воду у власних будинках, страх, що вона зникне, залишився. І то ще з острахом. Я все думаю, а вдруг зараз вода кінчиться. Хоча вже давно можна привикнути. Ну, знаєте, це було дійсно страшно. У мене в подвір'ї дві криниці. Одна викопана батьками, одну викопала я. І було таке время, що заліз в ванну, один помився, а другому води нема. Оксана Медведєва, Ігор Павлюк, підсумки тижня. На цьому підсумки тижня прощаються з вами і до зустрічі рівно за тиждень на нашому телеканалі.